Кращі у світі, кращі в Європі, куми веселі, що живуть в конотопі. Куми веселі з іскрою в очах, куми міцнії завжди на ногах, куми смішнії від сміху в сльозах. І зараз громадо, ви в кумів в гостях. Наївні й прості, не дружимо з сумом, хлопці з народу, ми це із кумом. Незалежно від того, чи ви в місті, в селі, скажемо з кумом, здоровенькі були! Кусочки його, ось, оце дивіться. Оце ось вам, тримайте. О. А оце ось мені. Куме, а що все таке ви робите, куме? А що ви мені такий маленький кусочок дали, а собі такий великий, куме? Ну, куме, ну так, ну а якби оце ви оце на моєму місці, так як би поступили? Але, куме, я б поступив би, я б собі маленький залишив, а вам би великий дав. Ну так, куме, так я ж саме так і зробив же, а? Точно. Ах і добре, Сало. Ай, Сало. Тільки знаєте, куме, кажуть, що сала дуже багато їсти не можна. О, куме, так як би думати, чого його не можна їсти багато? А кажуть, що як сала багато з'їси, так склероз розвивається і люди починають забувати. О, куме, оце ви правду підмітили. А що? Я оце як сало зранку поїм, так я цілий день забуваю, що голодний. Ох, куме. Ой, куме. Чуєте, куме? Да. А давайте ми отут, у нас там у селі на Майдані, да побудуємо консерваторію. Того, куме, ви таке придумали. Так навіщо ж нам потрібна та консерваторія? Консерваторія? Куме, а ви консерви любите? О, консерви я звичайно люблю. Ну так і консерваторію побудуємо. А, так то, тоді куме. Ага. Так якщо ми вже побудуємо консерваторію, так давайте отам оту... Десь трошки приніше побудуємо її це обсерваторію. Обсерваторію? Кого? А для чого? Ну як для чого? А якщо раптом консерви виявляться не свіжі, а? І то правда. Ой, куме, ну, беріть. Беріть, оце, дивлюсь. Чуєте, куме, а ви знаєте, що Василь? Так ото у банці хом'яка держить. Ха, куме, здивували. Так а що ж він такого? Ну, в банці хом'яка держить. Ну, держить, так і собі. Куме, ну як ви собі це уявляєте? Ну, банка, огірки, розсол і хом'як. Куме, а ну давайте ще по одній. Ні, куме, нікуме, не будіть у мені звіра. Ні. Звіря? Ага. А якого це звіря? Та як якого? Ну, вілку. Чого? Та, так завтра ж на роботу зранку. Ааа,
Оце губи я оце ріжу сало, ага? І оце на вас дивлюся. Ну, їй Богу, ви оце такий, такі товстий такі зробилися, що не дай Бога. А мордяку так отіли, що куме, куме, знаєте, я не товстий, я хорошо заметний. За наш національний продукт. О, сало. Сало. А то я вчора ото сижу, а тут мусульманин заходить і каже, ассалам алейкум. А я кажу, ассалам алейку, іди далі, іди. Куме! Куме! Чуєте, куме, вставайте! А ви ще не стогнете, куме, що сталося? Чого ви так? Ой, куме, не питайте, мені цілу ніч такий сон сниться, що не дай Бог! Який, куме, сон? Кажіть! Наче я їв і траву, і овес, і цілий віз сіна з'їв. Ось який сон мені снився. Ото як кінь, еге? Ото як кінь. Куме, та ви не переживайте, та то тільки ж сон. Так, куме, якби ж то сон. А ти мій матрас соломою набитий дівся, га? Так ви що, оце тут спите на цьому ліжку? Та я оце тут оце, я тут оце сплю, оце як ляжу, так, га? І що, оце сам спите? Так сам сплю, звичайно. А жінка ваша де спить? Жінка спить тут. Жінка, куме, спить у другій кімнаті. От у другій? Yeah. Куме, слухай, ти так щось воно не так. Ну чого не так? Ну а як секс, так як ви тоді отут? Тут така я і свистю. А якщо вона захоче, так що? Така вона тоді каже, Петю, ти свистів. Здоровенькі були, куме. О, куме, заходьте, куме, заходьте. А що тільки, куме, такий ви сумний, невеселий, куме? Та той, куме, знаєте, я той, ой, ну я вашу Галю отой. Галю? Ото вашу Галю. Ну так, куме, не женіться, куме. Та ні, я її трактором переїхав. Куме, да. А ви знаєте, що таке московська ковбаса? А що це таке? Сало-імітатор. Ой, куме! Куме, чуєте, куме? Да. А давно хотів сказати, знаєте, а я ото люблю жінок за 50. О, за 50, а? Так я вам скажу, куме, що за 50, то все ще і не дорого. Куме, да. Горілка закінчилась. Чуєте, а в мене то є 50 гривень, десь тут 50. Так давайте пляшку горілки купимо. Та ні, куме, ви що? Що? Давайте лучше на 50 гривень. Ага. Дівчат закажемо. О! Дівчат! Да. На 50! А я! Так, куме, та що ви так і кажете? Дівчат, да тільки за 50 гривень. Ну, так, куме! Ну? Я вам закажу таких дівчат, що нам ще і на горівку хватить за 50 гривень. О! Хтось дзвонить. Mm-hmm. Ой, куме, скажу вам! Ой, скажу, оце телефон? Це ж чудо техніки. А яке там воно чудо? Як не чудо? Дивіться вам! Ось мій камера, будь ласка. О, знімає, хочете вас удар. О! Ви бачите, який красивий? Ага. От тобі туди телефон, от тобі туди камера, от тобі туди і скайп, і інтернет. О, чудо яке. Куме, та що там чудо, то все знаєте до одного місця. От у мене колись ножик був, так там і штопор, і відкривачка. Куме, чуєте? А який оце у вас номер телефону, а? Та у мене 2908. І знаєте, дуже легко запам'ятати. 29 зубів і 8 пальців. Куме, а ви знаєте, що сьогодні ваша собака доз'їв мого півня? О, куме, це дуже добре, що ви сказали. А що? Так я його сьогодні годувати не буду. Ha ha ha!
куме, ви знаєте, це чудо, таке, такого ще не бачив. У мене вдома 18 курей і ні одного яйця. Кожен день 18 курей шукаю, жодного яйця, оце чудо. Да, куме, да хіба то чудо. У мене нема жодної курки. Ну, а кожен день 18 яєць. Зійшов так, ага. Там от на порозі щось таке у вас лежить, таке чорне, волохате, кудлате, що воно таке? Куме, та то ж мій злий собака. А я об нього ноги витер. Алло, куме, здоровенькі були. О, куме, здоровенькі були. Куме, а що ви робите? Того як я ж роблю? Ну цей. Подружній обов'язок виконую, о. Як подружній обов'язок? Почекайте. Так ваша ж дружина вроді на курорт поїхала. Ну так, моя ж дружина поїхала на курорт, правильно, тут все правильно. Ну так, я ж сусіду помагаю. Чайте, куме, а кажуть, що ви ото собі нову дружину взяли? Та узяв куменову, да, тільки я вам так скажу, що не така жила й нова. Чуєте, куме, а я то чув, що ви з Оксаною зустрічаєтесь. Ту, куме, зустрічався. Ну, зустрічався, так мені лікар заборонив зустрічатися. Лікар? Так а при чому тут лікар? Ну, при тому, що він не чоловік. Ой, куме, знаєте, та риба, яку я вчора наловив, так вона зіпсувалася. Та ви що, куме? Так я вам скажу, що зробити. Що? А ви той, тут запросіть гостей, хай вони поїдять. Так, о, куме, так приходьте сьогодні на рибу. Куме, я минулого року, пригадуєте, вам гроші позичав. Ну, було таке, куме, було. Куме, так ви коли віддасте? Ой, куме, чуєте? А у вас оце совість є, сестра, скажіть? Є совість. Так навіщо вам іще гроші, а?